До повномасштабної війни майстриня з бісероплетіння Уляна Джигринюк працювала разом з чоловіком у школі народних ремесел. Руслан Друк – гончар. Зараз зайдемо в гончарню до Руслана, де він працював. Це, власне, майстерня-гончарня, де проводяться гуртки з гончарства. Стоять тут, позалишалися вироби, які не пережили випал, напевне, все-таки такі. Вони не зовсім цілі, вони тільки демонструють творчість. Руслан дуже любить робити свічники. Ось, власне, це. А, бачите, все в часі. Уляна Джигринюк розповідає про перший день повномасштабного вторгнення. Тоді разом з чоловіком Русланом Друком пішли до військкомату записуватися у тероборону. Я, відповідно, стала в чергу. Ну, звісно, що, ну так, скептично. Мене зразу запитали, яка освіта. Там записали дані телефону, сказали, що обов'язково зателефонують. Ну тут я розглядаюсь, дивлюсь, чоловіка нема, а він в іншу чергу став. І поки я до нього підійшла, він вже був з документом, сказав, я йду проходити медкомісію. Тобто ми з ним опинилися в різних чергах, і вже за, не знаю, хвилин 15, може за 20, він мені задзвонив і сказав, що привезти йому речі, що він вже не вийде з військомату. Уже наступного дня Руслана відправили на Київщину. Жінка розповідає, їхні сини також хотіли захищати Україну. Найстрашнішим було 26 число, коли двоє синів, 21 і 19 років, склали рюкзаки і пішли в військомат. Як мама, я не могла сказати, не йдіть, тому що я вже казала, що рішення кожен приймає сам. На столі Уляни Джигринюк фото сім'ї. Жінка розповідає, хоче вишити дітям сорочки. І в мене така чарівна скринька, так, яку я ношу з собою. Ось, власне. Власне, це майбутнє. Ще пробуємо, які будуть кольори, але син просив, щоб вона була яскравих кольорів, так, щоб вона була веселою. Наталія Андрушко – випускова редакторка українського радіо «Тернопіль». Її чоловік Сергій Андрушко з перших днів повномасштабної війни став на захист України. До військомату пішов 25 лютого, бо на 24 у них було заплановане весілля. Коли чоловік мене розбудив, ставай, війна, то в мене була перша думка, яка війна? Ну, та війна вже триває давно, а нам треба йти розписуватись. Ну, давай, каже, швиденько підемо розпишемося, і я в військомат. Наталія каже, прийняла вибір чоловіка. Це абсолютно нормальний вчинок. Це абсолютно святий обов'язок кожного чоловіка. Не ховатися від повістки, а з гідністю її брати і йти в військомат, бодай свої дані там залишити, уточнити. Сергій Андрушко – заслужений артист України, актор Тернопільського драмтеатру імені Тараса Шевченка. Зараз боєць 105-ї окремої бригади територіальної оборони, виконує завдання на передовій. Нещодавно отримав поранення під час атаки ворожих дронів і зараз лікується. Наталія підтримує чоловіка, коли є можливість, спілкується по телефону. Сергій Андрушко долучився до читань Шевченка для проєкту «Суспільного». І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син. І буде мати, і будуть люди на землі. За цю війну я усвідомила, що має бути тил, і завдання жінки – берегти наступне покоління. Тому що, якщо ми зараз не виховуємо наших дітей вже іншими, якщо ми над цим не працюватимемо в тилу, якщо ми залишимо свою землю, свою роботу, то України невдовзі не буде. Анастасія Кисіль, Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.